Від початку року на автодорогах Львова та області стало 256 дорожньо-транспортних пригод за участю мотоциклістів, водіїв скутерів та мопедів. З 7 серпня до 2 вересня на Львівщині проходить операція «Двоколісний транспорт», під час якої поліцейські проводитимуть профілактичну роботу з водіями мотоциклів, мопедів, скутерів та велосипедів. Мета операції – підвищення рівня безпеки на дорогах та зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод за участю двоколісних транспортних засобів. Поліція Львівщини закликає водіїв мотоциклів, мопедів, скутерів та велосипедів ретельно дотримуватись вимог – правил дорожнього руху. Водіям радять бути уважними, не перевищувати швидкості, акуратно маневрувати та постійно слідкувати за дорожньою обстановкою. Збереження життя та здоров'я, свого та оточуючих, має бути пріоритетом кожного водія. Під час операції «Двоколісний транспорт» поліцейські також виявлятимуть транспортні засоби, які перебувають у розшуку, перевірятимуть реєстраційні документи та звірятимуть номери агрегатів.